Електроноші для евакуації військових. Студенти КПІ створюють радіокеровані наземні ноші, на яких вивозять поранених бійців із поля бою. Пристрій розробив переселенець зі Слов'янська Дмитро Мамонов та і дав дозвіл на використання свого патенту столичним студентам. І тепер вони збирають їх після пар та на вихідних. Як працюють ці електроноші, дізнавалася кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська. Їх максимальна швидкість 5 км на годину. Це електроноші, які зібрали студенти механіко-машинобудівного інституту КПІ. Хлопці в майстерні представляють свою команду. Складається в основному із 3 студентів і також нам допомагають дуже сильно це викладачі. Іван розповідає, які деталі для цього використовують. Нам ось люди добрі присилають гіроскутери. Ось нам потрібні ось такі електромотор колеса. Слава Богу, люди нам їх почали вже передавати на благодійній основі, а до цього на вторинному ринку їх закупали, купляли, ходили, шукали їх. Тобто просто зараз реально дефіцит з цими гіробордами. Раніше тут студенти збирали спортивні перегонові боліди, а після пандемії коронавірусу гурток переформатували. Відновили свою діяльність і, тобто, перше це було до бажання допомагати якось армії. Розробник ідеї «Електронож» – переселенець зі Слов'янська Дмитро Мамонов. Він надав студентам робочу документацію та безкоштовну ліцензію. Певен, що попри нові технології, ручне перенесення військових на ношах не зникне, а потреба полегшити це завдання є. Евакуація на відстаню 5 кілометрів вручну на звичайних ношах буде займати більше години важкої праці. І це для 6-8 військовослужбовців, які вже самі по собі втомлені, тому що вони можуть на той момент знаходитися день або й декілька днів на бойовому чергуванні. А тут ще їм треба нести важку ношу. Це ще й відволікання від бойового завдання. А електроноші дозволяють у присутності одного супроводжуючого негайно відправити людину у те місце, де її потім заберуть. Дмитро створив уже 45 таких нож. Зараз працює над новою версією. Ноші з гусеницями важать 57 кілограмів. Можуть їздити по бездоріжжю, піску та снігу. Керування просте. Достатньо інтуїтивне. От ця ділянка відповідає за те, щоб ноші рухались або вперед, або назад. Ну, тобто, відповідно, сюди вперед вони їдуть. Коли ми тягнемо до себе, вони їдуть назад все. І поворот теж. От є тут таке колесо, такий руль, який ми от повертаємо, і відповідно повертаються ноші. Вони влазять в багажник авто та на одному заряді долають дистанцію до 5 кілометрів. Собівартість – близько 60 тисяч гривень. Поточний план – це 5 штук виготовити і передати військовим, тому що в нас є кошти на матеріали на 5 штук. В подальшому ми плануємо запустити збір через фонд підтримки ЗСУ «Київський політехнік», зібрати якісь гроші, кошти і далі вже знову ж таки запускати наступну партію. Валерія Ковалінська, Валентин Шилко, ТСН, 1+1, Марафон і Єдині новини. Далі у нас тема розробок для фронту. Студенти Київського політехнічного інституту вигадали, як можна рятувати життя наших військових. Вони разом із викладачем розробили евакуаційні ноші, які після поранення дистанційно можуть забрати нашого бійця з поля бою. Адже порятунок життя і зниження ймовірності ампутації кінцівки пораненого воїна залежить від швидкості його евакуації з поля бою. Ну і розробники сьогодні разом з нами в цій студії. Іван Підпалько, студент КПІ, механіко-машинобудівний інститут, Андрій Зілінський, доцент кафедри прикладної гідроаеромеханіки. І Дмитро Мамонов має до нас долучитися. Це розробник, який буде у нас онлайн. Отже, чекаємо на нього. Так, пане Дмитре, вітаємо вас. Вітаємо вас. Добрий ранок. Доброго. Ну, почнемо зі студента. Пане Іване, розкажіть, будь ласка, про цю розробку, фактично, бо ви вже маєте з нею не один день справу. Що ж такого особливого в ній? Ну і для студентів, наскільки важко є робота з такими ношами? Ну, перше, це їхня особливість, те, що вони є мобільними. Тобто, ми можемо зараз продемонструвати, як вони складаються. Тобто, це в нескладному стані. Їх можна, ми сьогодні їх привезли в машині, поклали в багажник. Вони потім розкладаються. Ось таким чином. Розкладаються вручну? Розкладаються, так, вручну, сюди кладеться поранений військовий або щось можна інше. Такі мобільні фактично? Так, вони мобільні. Це їхня перша перевага. Друга перевага – тут ще є гусениці. Ми їх зараз не взяли, бо щоб вам паркет трішки не портить. І вони керуються дистанційно.
їхня дальність 5 кілометрів, швидкість теж близько 5 кілометрів, і які складності були нам для студентів в їхньому виготовленні. Особливо я скажу за себе, що мені було насправді це складно, але цікаво. Тобто це були ті складнощі, з якими було цікаво, було мені долати. І я радий, що ми вже опанували технологію їхнього виробництва і зможемо так надалі. А я, Іване, одне уточнення. Тобто ви, як студенти, інженери, ви їх виготовляли? Ми виготовляли. А Дмитро проєктував. Дмитро, власне, так, є проєктувальником. І так? Розробив. Пане Дмитро, тоді розкажіть, будь ласка, чому виникла потреба розробити саме ці, ну, саме евакуаційні ноші, чому зайнялися саме такою розробкою? Ну і як працювали над ними? Я мав вже досвід розробки гусенічного транспорту та НРК для військових. І наприкінці 2022 року почав пошук технічного рішення, яке б дозволило здійснювати вивезення, витягування пораненого з місцевості, що постійно прострілюється. І обов'язково, щоб це проходило без участі людини. Пізніше я зрозумів, що проблема евакуації поранених з нуля не вирішена в принципі. Таким чином я в кінці кінців вивів критерії, по яким треба було розробляти вже електронож. Це формула 60-120-60, де 60 – це гранична вага транспортного засобу, 120 – це вантажопідйомність, і 60 – це час руху на одному заряді акумулятора. І на основі отриманого техзавдання разом із сім'єю, за сімейними заощадженнями, розпочали свій проєкт електроноші. Якщо коротко. Пане Віталію, а ви як проректор КПІ з наукової роботи, розкажіть, як ви цих всіх людей законектили, хто кого знайшов? Тому що студентів дуже багато, і ну, я уявляю, що це далеко не перша розробка для військових. Саме так, це не перша розробка. У нас є декілька розробок, які здійснюються студентами і самостійно, і взаємодії з викладачами. І ми, відновивши роботу гуртка «Формула студент», шукали проєкт, який би могли зробити, по-перше, дуже швидко, по-друге, він би був під силу студентам в освоєнні його конструкції і технології, і щоб це був проєкт, який конче потрібен сьогодні на фронті. І тоді ми сконтактували з Дмитром Мамоновим, він нам передав право виготовляти ці електроноші. А як ви його знайшли? Це патент був якийсь чи як? Ми маємо широку мережу наших партнерів і зв'язків. І коли ми проаналізували конструкцію саме Дмитра Мамонова, вона нам дуже сподобалася, тому що, по-перше, такої унікальної розробки не було в той час на ринку. По-друге, вона достатньо технологічна і має гарні характеристики. Ось тільки те, що вона складається і може легко транспортуватися. У мене невелика машина, ми привезли в машині оці електроноші. І вона може бути ефективно використана. І студенти освоїли технологію виготовлення цих електронож, але на цьому не зупинимось. Тобто є думки щодо удосконалення нових проєктів, і це в майбутньому. А як ви вдосконалили ці ноші, пане Іване? Тому що я знаю, що ви над цим працювали. Дивіться, наша перша мета була – це зібрати по технології Дмитра Мамонова перші 5 нож і їх відправити. От ми ще в процесі цього, це ми якраз на вашому відео, яке ви з нас знімали, репортаж. У ці ноші, які зараз стоять в студії, вони ще були розібрані. Ми їх якраз вчора за вечір зібрали і ось привезли нові. Це наші треті ноші. Ми їх відправимо вже в ближайший час з військовим, передамо в бригади. І надалі, наступні 5, ми вже хочемо модернізувати. Яка є перша наша мета? Це збільшити дальність керування, бо до нас зверталися військові, які кажуть, що зараз ситуація на фронті така, що Росія вже використовує впівдрони проти піхоти, і просто виходиш, і тебе зразу там уражає впівдрон. Тому є потреба зробити це, щоб це дистанційно керувалось. Наприклад, це впівід теж того ж самого, просто з дрона, і можна було дистанційно керувати. А на яку дальність ви хочете? Там 100-200, може 300 метрів, тобто, щоб це було. Потім захищений зв'язок, те, що був, бо зрозуміло, що там все глушиться. Надалі ми хочемо, щоб
була певна автономність роботи без участі людини, тобто, щоб ми указали від точки А до точки Б маршрут, і воно само проїхало. Ми ще в на етапі реалізації цього, ми думаємо, як це зробимо, і, я думаю, втілимо. А наскільки акумулятора зараз вистачає? Вистачає на 5 кілометрів і на годину часу, якось Дмитро казав, 60 хвилин. А пане Дмитре, а у вас скільки часу взагалі зайняла ця розробка? Яка була мотивація первинна і коли ви за неї взагалі взялися? Як я раніше казав, зайнявся я цим наприкінці 22-го року. Мотивація моя була такова, щоб рішити проблему евакуації. Тому що ручна переноска людини в 21 веці – це просто недопустимо. Собственно говоря, вот. Ну, я додам, що пан Дмитро, він переселенець зі Слов'янська сам, так, з Донеччини, і от, ну, зайнявся такою розробкою, і чудово говорить зараз українською мовою. Дякуємо вам за це. І, пане Віталію, ви скажіть, як адаптовуєте студентів до сучасних потреб наших військових в умовах повномасштабного вторгнення? Тому що раніше, напевно, до 24 лютого 2022 року розробки ваших студентів були іншими. Да, саме так, розробки були здебільшого такого цивільного характеру. А також хочу сказати, що в реалізації подібних розробок нам від'ємно допоміг ковід, коли всі почали онлайн вчитися, а такі розробки не можна робити онлайн. Зараз з відновленням очного навчання ми одразу шукали, знайшли і реалізовуємо проекти, де студенти можуть долучитися. І студенти мають бронзовий призов до Збройних сил України, але вони хочуть бути корисними сьогодні, тобто не тільки отримувати знання, а своєю працею практичною зробити щось корисне, наближаючи нашу перемогу. От я, до речі, це й хотів уточнити, пане Віталію, бо ви сказали, що цю розробку ви вже складали в рамках гуртка «Формула студента». «Формула студента». Тобто це якийсь гурток поза як це сказати, поза лекційна уже діяльність. Не основна та робота студентська. От я пам'ятаю свої студентські роки, все, що поза лекційне, ну, так собі, знаєте, була мотивація йти і щось робити або проявляти ініціативу. Ну, раніше КВК досить активно був поза студентською роботою, зараз ось такі гуртки. Тому, Іване, до вас запитання, наскільки ви були вмотивовані, коли почули, що потрібно зробити таку штуку для фронту? Ну, я був вмотивований, я хотів. У мене була потреба, я ж кажу, як у чоловіка, якось допомогти армії і як інженера, тобто теж себе якось почати реалізовувати. І якраз десь приблизно ось на кінці осені у нас в телеграм-чатах студентських з'явилась інформація, що формула студент КПІ відновлює свою роботу. Раніше я був чув, що вони робили гоночні боліди, а зараз відновлюють роботу вже над іншими проектами. Я почув, прийшов і ось зараз. А що за штука ось ця? Це пульт, керувати треба? Да, пульт керування. А можна продемонструвати? Зараз? Можна, така, тільки у них там, якщо вони не активні, деякий час вимикаються. Угу. То, да, ось тут такий... Це щоб економити заряди батареї, так? Так, ось вони, я не знаю, там видно, не видно, ось вони їздять. А ви вже людину там на них тестували, хтось їздить? Тестували, так. Да, а скільки кілограмів? Бо бійці наші є такі... Да, от гарантовано, за 100 кілограмів. Як нам Дмитро казав, да, це 120 кілограм, під кутом 30 градусів, вони повинні виїжджати. А під кутом, але ж зараз вони рівні. Зараз? А, рівні під кутом на гірку. Тому що місцевість та різна, особливо. Ось вони так їздять. У них доволі хороша проходимість, тобто, і інтуїтивне керування, тобто це пульт звичайної радіо, машинки, тобто. Вже знаєте бригаду, які хочете направити перші 5? Як я знаю, що ми плануємо відправляти перші наші ноші, це точно студентам, які зараз на фронті, які зараз воюють, тобто, ми їм вже пообіцяли, правильно, Віталій Анатолійович? Так. Да, тобто... Дякуємо вам за цю розробку і за те, що ви підхопили її. Також маєте зараз цей патент і будете виготовляти їх. Дякуємо дуже вам. Іван Підпалько, студент КПІ, Віталій Пасічник, доктор технічних наук, професор, проректор з наукової роботи КПІ і Дмитро Мамонов, розробник евакуаційних нож. Дякуємо, що долучилися, друзі. В студії для вас працювали сьогодні Руслан Шаріпов, Ната Островська. Пам'ятаємо, що наша сила не лише в НАТО, наша сила в єдності. Пам'ятаємо про це.